Шокирующее убийство на Прикарпатье. В лесу, недалеко от курортного городка Яремча, нашли 5 тел. Это была семья. О версиях случившегося подробнее наши корреспонденты. На тела мужчины, женщины и 3 детей в лесу набрел работник нефтеперекачивающей станции. Это было в 15 километрах от дороги. Версию убийства с целью ограбления милиция отбросила сразу. Все личные вещи и деньги остались на месте. И никаких следов борьбы. Рядом с телами охотничье ружье и 7 гильз. Установили, эта семья из Черновцов приехала на Прикарпатье накануне. Милиционеры не исключают, родители сначала убили своих детей, а потом и себя. Ми не можемо чітко зараз сказати, і ніхто це не вправі стверджувати про те, хто саме стріляв і в яку дитину, в чиїх руках була рушниця при перших пострілах. Всі постріли в голову. Младшому із убитих дітішок всього 2 роки, старшому 5. А сім'ї поки відомо немного. 2 убитих дітей від першого браку їх мами, 3-й – від нового мужа, хоча брак офіційно не заключений. Сім'я була благополучна, працювали вони, мали відповідно місце роботи. Накануні в обід вони прийшли в пункт проката лиж, попросили устроїти екскурсію. Запитали, на яку суму вони розчитують екскурсію. Ну, він сказав, що десь в районі 1000-1500 до 2000. Ну, це понятно, що за велика сума, ну, для такої прогулянки. Жінка спокійно сиділа, чоловік пив каву, курив на вулиці. Діти звичайні, спокійні, дівчинка сиділа на кріслі. Туристам вызвали такси. Они попросили водителя высадить их на этом массиве. Домов нет, красивая природа. Ушли вглубь леса. Местная жительница Ольга рассказывает, как работник нефтеперекачивающей станции нашел тела. Когда стемнело, проезжал мимо этого леса, услышал детский крик. Позвал друзей и пошли спасать. Они при ході почали, побачили сліди. Дитячі сліди. І вони відразу пішли шукати фонарика. Спасати вже було некого. Туристи самі свели счети з життю, или це було добре замаскироване хладнокровне вбивство, встановлює слідство. Уголовне производство відкрите по статті «Преднамеренне вбивство». Перші виводи і подробиці обіцяють на наступній тиждень. Ігор Цуркан, Діана Даніленко, Зіновій Автонас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область.